Ось такі озера у подвір'ї будинку 14 на вулиці Коновальця утворюються щоразу після сильних злив. З цією проблемою мешканці 8-го і 9-го під'їздів живуть вже не один рік. Міська каналізація не справляється з великою кількістю опадів і вода затримується на поверхні. Вона потрапляє до підвалу будинку, а інколи навіть стоїть у під'їзді. Вода піднімається на рівень близько 40-50 сантиметрів. Ось на цій території до будинку затоплює повністю перший поверх, затоплює підвали. Це найменше, що можна поговорити про це. Те, що ви бачите з асфальтами зараз, це, можна сказати, що це руйнування ерозійне. Бачите, виходить, земля уходить просто під асфальтом. Ну, вимивається вона. Вона йде градом, просто падає, як водопад, падає всі підвали. Підмиває фундамент. На верхніх поверхах уже у людей потріскали стіни і мають розхід, наприклад, 2 сантиметри, в деяких, хто живе на 8-9 поверсі. Постійно відчувається рух плит. Відбувається таке, що, ну, здається, як просаджується фундамент постійно. Також мешканці розповідають, що у квартирах постійно відчувається неприємний запах. Лущаться стіни, відпадає плитка. Як у вас в квартирі? От сирість стоїть, сирі. Це не можна назвати сирістю. На осінь. Це не можна сирістю назвати. Запілюється і підпилюється. Там стіни цвітуть. Ну і як же? І смітуть не як-небудь отак, а так і так, до самого кінця. Іноді люди чують потріскування, ніби відколюється стіна. Там ідуть звуки, хлопкообрази. Вас теж є? Так. От, пожалуйста. Це шостий поверх. У мене така вже щель між балконом і спальнею. Лягаю, і воно іменно щось ночі, днем іде розширення, а ночі охлаждається і звуження, і воно просто тріщить чутно. Як тр-тр, стіни грають. Будинок збудований на глинистій основі. З часом споруда може або піти під землю, або ж частина впаде на бік. Тут проживає 40 квартир, яких є, бо менше 3 чоловіки проживає в кожній квартирі. Ви розумієте, що якщо це все піде, як це відбувається і в Харкові, і в Росії, всі суви, це будуть катастрофи. Це буде катастрофа сумасшедша. Але дій ніяких ніхто не знає. Проблем завдає мешканцям не лише дощова вода, а й постійні прориви каналізаційних труб, які проходять через їх під'їзд. Тому що тут каналізаційні стоки, які теж треба ремонтувати, і теж не реагує водоканал, тому що він приходить, вибачте з мене, з крючком, яким я чищу каналізацію вдома, і каже, ну таку все ж нормально, все ж протікає, а там труба зломана, все стікає також у підвал. Це літом тут взагалі неможливо. Перші поверхи треба, я не знаю, віддавати медалі, і тут взагалі не можна жити. Сирості у них до потолків, у них смердить в хаті фекаліями. Це ось така ситуація. Мешканці будинку та голова ОСББ вже неодноразово зверталися до міської влади, аби ті почали вирішувати проблему з водовідведенням. Однак за роки намагань отримували лише відписки. 3 роки вже займаюся. Як стала головою, я займаюся. І от 19-й, 20-й, 21-й з одним текстом ми маємо. Прочитаю. Дані роботи будуть включені в додаткові пропозиції з капітального ремонту об'єктів благоустрою на 21 рік. 3 роки ми включаємося як додаткові. Я кажу, думаю, що ми вже маємо бути в перших черзі. Як стало відомо, мешканці будинку постійно ведуть комунікацію з депутатами міськради. Однак навіть на депутатські звернення пропозицію включити в бюджет виконання ремонтних робіт зливної системи на вулиці Коновальця не підтримували. Тому віднині почнуть діяти, аби нарешті звернули увагу на рівнян. І для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми і міського голови, і комунальних служб, 20 серпня буде сесія, тому ми разом з мешканцями будемо більш голосно привертати увагу до цієї проблеми. І, можливо, тоді всі наші звернення на них відреагують, бо дійсно цю ситуацію відкладати ще на рік її не можна, бо ну, незрозуміло, як може відреагувати будівля на такі постійні підтоплення та те, що вже там руйнується конструкція. Під час телефонної розмови з представником управління житлово-комунального господарства вдалося дізнатися, що про 14-й будинок там чули. Однак наразі нічим допомогти не можуть і пропонують чекати, поки збудується дитсадок неподалік. Там облаштований колектор, до якого під'єднають багатостраждальні труби, що проходять повз будинок. Ну, нам пообіцяли, вже туди ми не підемо, а підемо сюди до дитячого садочка.
коли він запуститься, якось так підв'язує, що як дитячий садочок запрацює, там є колектор і нас, значить. Я от запитую, чому ми маємо чекати запуску дитячого садочка? Тож, чи дійсно новий колектор вирішить багаторічну проблему, не розкрита головоломка. Людям залишається тільки сподіватися на це, а також на те, що частина будинку все-таки не впаде. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.